Добрий день, мене звати Марина. Ми з дитиною знаходились у пологовому будинку, коли почалася війна. Ми народилися 20 лютого. До пологів я працювала у правоохоронних органах, працювала у службі порятунку 6 років та пішла у декрет. І найважчим для нас це було виїжджати під час війни, того, що батьки залишилися у нашому рідному місті у Донецькій області, а ми приїхали до міста Хмельницький. Дитині не було ще й місяцю, як ми виїжджали. Гроші нам наразі потрібні для оренди житла, так як я живу на орендованій території. Ми знімаємо собі квартиру. Коштує ця квартира в нас 5 тисяч в місяць, це за оренду. Та в районі 2000 ще йде комунальні послуги. Плюс наразі потрібні гроші для купування дитячого харчування, так як вона вже не їсть кашки і пюрешки, вона вже починає їсти нормальну здорову їжу, та треба її готувати. Ми отримували допомогу від ЮНІСЕФу 3 місяці поспіль та отримуємо допомогу від держави. Це по 5 тисяч на місяць ми отримуємо. Плюс в нас ідуть виплати на дитину по 860 гривень на місяць. Ми дуже, звичайно, хочемо, щоб ми повернулися додому, бо це все дуже важко, навіть з виплатами, навіть якщо вони є, але вдома наразі все ж таки краще, вдома є все своє. Тобто вдома у дитини все є, а тут взагалі, навіть ми не маємо ліжечко, бо його купувати та де ставити також немає місця. Тому нам наразі потрібна допомога для оренди, хоча б не більшого, але хоча б для подальшої оренди цього житла, того, що самі ми це не потягнемо. В Україну ми, звісно, віримо в ЗСУ, віримо в те, що повернемося додому до батьків.